Напередодні Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів прокурор Гомельської області Віктор Морозов зустрівся з активом регіональної організації Білоруського союзу ветеранів війни у Афганістані. На порядку дня – допомога у вирішенні шерегу проблем різного характеру во взаємовідносинах з органами влади, правових, соціальних і навіть битових питаннях. Прокуратура уважливо розглядає кожну ситуацію і приймає справедливе рішення. Такі зустрічі проходять во всіх областях країни по ініціативі генерального прокурора Білорусі Олександра Конюка, який сам служив у Афганістані. Афганці – народ особливий, з обостреним чувством справедливості. Ми це теж учитуємо. Ми – люди одного покоління, ми розмовляємо на одному язикі, і, сподіваюся, сьогодні ми услышимо те, о чому вони до нас хочуть довести. Я ще раз говорю, прокуратури сьогодні достатньо повноважень, щоб захистити їх права і інтереси. На сьогоднішній день ті проблеми, які стояли, коли ми прийшли з Афганістану, жилищна проблема, там, наприклад, дитину в садик відправити. Звісно, сьогодні є проблема, наприклад, там, внука вже в садик відправити і так далі. Вот. Ну, сьогодні у нас дві головні проблеми. Проблема перша – це пройти медицинську комісію на профпригодність. І друге – це когда уходят на по заболеванию, выходят на группу инвалидности. Зараз у Гомельской области проживает 3630 ветеранов войны у Афганистане. Еще 75 выполняли интернациональный долг у інших країнах света. Многие отримали серьезные травмы и ранения в ходе боевых действий, а так само покутают от посттравматичного синдрома. Около 200 человек являются инвалидами. А кроме того, под увагой областной организации находится 54 семьи загинувших воинов интернационалистов.